особливо. І вам, друзі, вороги, критиканти, улюблене тепер заняття. Сідайте, сідайте. Любите чути, як вас обмовляють, так? Ми ж такі українці, ми любимо пообмовляти. А я ці всі обмовляння собі винесла у сценарний план. Ось, наприклад, після того, як подивилися деякі випуски, люди почали писати. Катеринка 38 написала: «Передача ні про що, зліпили все докупи, але передачу буду дивитися». Він каже, цікаво, що буде далі. Олю з вас режисер ніякий, все в одному листі. Та я й не претендую, але добре, я не буду брати за режисуру, обіцяю. Джейкоб Лінслей написав: «Блін, як я вмудряюсь пропускати цю програму? Ціле літо чекав, навіть нагадування поставив і все рівно пропустив. Надіюсь, всі інші шанувальники дисципліновані і чемно дивляться всі передачі». Ось так написав. Інокенті Ястрібав таке пише. Як ви таке? Я розумію, що фрейм уже старенька. Та їй кортить, як усім бабцям, посидіти на лавці та балачки потеревенити. Але ж у трейлерах все було цікавіше. А ви маєте Інокенті терпіннячко, і вам теж догодимо. І останнє повідомлення, дуже теж важливо, написала Кайл Співей. Ніна, в наше время очень легко позаработать деньжат в інтернеті. Всі ваші коментарі приймаємо, пишіть, а найцікавіше, звичайно, зачитаємо. Розпочинаємо. Жили собі чоловік і чоловік. Час пауза, це я думаю, це нормально. До них приїхала свекруха. Вона узнає, що вона беременна від нього. От видно, що ти за себе. Ой, роби, що хочеш. Хоч що так. Добре. Давай, як біля телевізора, куди ми... По красі, на расі, засинайте, соньки, плюшки. Він вміє підкорювати струн. Мільйонні перегляди в інтернеті. Около 170 мільйонів. Он зробив татуїровку. Моє ім'я, нікнейм інстаграма і дата моєго рождення. Боже, як він одружиться, його жінка ж з хати вижив. Незабаром на екранах стартує серіал, про який багато говорять, 2 плюс 2 дорівнює 6. Телеведучий, а тепер і продюсер цього серіалу Діма Танкович сьогодні прийшов до мене в гості. Зустрічайте Діму. Діма Танкович. Ой, хорошо. Тут так добре посидіти. Ти ж завжди такі програми ведеш, коли треба стояти, правда? Це мечта просто. Це дуже хорошо. А що м'який такий, ой. Якісні меблі. Ой, це що? Це маленький чеширський кот здесь був когда-то, да? Такий хороший. Дуже хорошо. Ой, як справи? В мене прекрасно. От в тебе справи, вони так несподівано йдуть в різні напрямки. Ні, все в тебе добре, але... Я розумію, я плохо вигляджу, тому кажеться, що... Ой, а так тут можна навіть як маленькому сидіти, да, виходить? Хочеш так, сяду з тобою. Ой, роби, що хочеш, хоч що так. Ні, ну так, якщо я зроблю, то травматолог прийде, мій любимий. Дім, тобі зовсім мало років. Будемо так сидіти, так? Добре. Давай, як біля телевізора, куди ми... Ні, у мене що-то хрустило. Давай, все от так, о. О. Як русалка. Ну, я як гінекологія. Дімочка, про що я серіал? Я там не бував. До речі, про гінекологію. Серіал твій в тему. 2 плюс 2 дорівнює 6. От розкажи їм, про що сюжет. А, серіал класний. Да. В общем, рассказать прямо, что там будет? Ага, в общем, семья, классная семья, такая замечательная, разводится. Вот, все хорошо у них, вот в этот день они разводятся. И в этот день она узнает, что она беременна от него. Вот, а их дочка 16-летняя беременна от мальчишки. Это комедия, кстати. Поскольку он работает ветеринаром, там очень много в кадре животных разных. Ну, вы значит, Дима. Ну, он хороший ветеринар. Плюс там еще собачки, котики, хомяки, белка там в колесе бегает. Сама. А ее никто вот палочкой за кадром не тыкает. Мол. Точно? Ну, тому що я раз з котами пішла до Верховної Ради, я їм хотіла кращої долі, але мене вся Україна засудила. Так що ти з білками обережно, навіть з павуками обережно, бо я захисники навіть павуків. У нас є і павук, кстати.
Актер шикарный. Павук? Серьезно. Когда надо, он лапку это так сюда. Вот эти 12 глаз или сколько там у него в кадр бросает. Ну, отчима своим. А сколько в Павуке отчей? Ну, тот, который у нас, он как бы, ну, такой средний. Ну, что-то около 20 глаз у него. Это только спереди. А які на съемках завжди щось стається? Зараз фотографії покажуть, з тобою там дещо сталося. Чого ти впав? А это радость называется. Фотография называется радость. Нет, не, фотография называется «Не принесли тирамису». Вот тарелка, и как бы я говорю, где? Да. Я думала, ты спав, тебя все. Дима, вставай, знаешь? Ну, здесь я выгляжу как после выпускного, конечно, на этой фотографии. Точно. Есть, да, такое? Или третий день свадьбы можно назвать на фотографии. А у вас тоже так? Ты же с Беларуси. Вас тоже святкуют веселья 3 дня? Нет, больше. А у нас так и похороны, и веселья всем по-честному. Похороны у нас тоже. У нас бывает до 3 недель доходит. Ну просто, чтобы все забыли, что это грустно. Потом через неделю уже и баян кто-то принесет, и стихи читают, и танцы. Ну, в общем, весело. Все знают, что Дима Тимкович, он белорус, который живет в Украине. Зараз не встанут оплески, там потішуються, что у нас такие хорошие. Я так понимаю, это посол Республики Беларусь аплодирует. Вот Беларусь? Ні, это украинка, дивіться яка. Галичанка навіть. Привет. Привіт. Тільки що мені редактори передали, не встигнемо цю новину показати, але буквально сьогодні таке сталося. 170 корів втекло з України в Білорусі і з ними пастух. Реально, чесне слово. Якщо маєте цю новину, виведіть, будь ласка. Страна повідомляє. Виявляєш, ти з Білорусі, а вони туди. Ну, у нас же обмін такий, культурний. Культурний обмін. Я сюди, 170 коров туди. І потім ми поміняємося. Ну, ж так і відбувається. Може, давай ноги затерти. Так, давай, да, тому що я вже... А, поміняємо? Да, так. Ой, на эту сторону. Так-то даже лучше. О, Боже. А завжди цікаво, правда, в акторів цікаво питати, а що у вас там на майданчику відбувається? Ну, от, може, якісь були кур'йози, може, хтось напився, опозорився, ну, зганьбився, ну, щось було таке? Ну, от так, щоб от опозорився, ні, ми слідимо, щоб люди не пили во время, пускай, хочеш, випій до, потім приходи на площадку. Це ще гірше. Щоб... Людина після перепою, це ще гірше, ніж та, яка в куражі. А, не знаю, ми по-другому не працюємо, ну, неважно. А, я к чему? А у нас была курьезная история, правда, она связана не с людьми. Вот, у нас по сценарию, у нас такой большой пес есть, вот, Палыч, и там должна была быть еще маленькая собачка, корги такая. И они должны были в кадре просто смотреть грустно на главного героя, ну, и там дальше он должен был изливать им душу. И в этот момент у корги случился приступ нежности, я так, наверное, это назову. И несмотря на разницу в росте, корги начала проявлять... по-собачьему, динамично, ярко чувство вот к большой собаке. Оця маленька пристає до великого, так буває? Да, я понимаю, что это сложно даже представить, но... То есть она вот до коленки тобто старалась. То у вас не тільки. Ну, ну просто... Оце так серіал. Ну, вона діяла за сценарієм. Всі вагітнюють, думає, Кортні, я теж. Нет, там я боюсь от одной... Чисто физиологически невозможно. Ну, она верила, но, что в кино все можливо. Что самое важное, режиссер говорил «стоп», корги прекращала. Он говорит «стоп, это невозможно, давайте делаем еще один дубль». Он говорит «камера, мотор», и корги тут же воспринимала. Мне кажется, вполне возможно, что ну, очень длительный период это корги работала где-то, ну, не знаю, может быть, в Германии, там вот в этих специфических кинокартинах. Да? Ну і вже ж, що вам дісталося, з тим і працюєте. Ну, в принципі, да. Да. Я, ви знаєте, що Діма є донечка? Мені осінька така, ну скільки, 3 роки, так? 3,5 вже. 3,5. Це важливо, коли тобі 3. Да. Вже коли тобі 40, ти не кажеш 40,5. А коли 3, це важливо, ще 3,5 і 2 дні. Я відео таке знайшла, твоя дружина дуже красива жінка. Да. Ще таке прізвище в неї Рибка, і звати Оля теж, так? Да. Оля Рибка. Дружина Діми виставила це відео, подивіться. Не дергайся, сам. Ти не так терпить. Так тут, так. Тут же ж не виходить. Що це за цими руками? Вам смішно, а дитині не дуже. Как оно тут? Да. Що це було, Дім? Ну, на мой взгляд, здесь все очевидно. Куда ты так дитину готував? Это какая-то гумка от грушей. Вообще, смешно, я не вижу.
Це навіть не гумка для волосся, Діма. Що це було? Куди так готувалися? Ну, взагалі, от зараз смотрю ще раз і розумію, що от є, да, відчуття, що як будто мені чужі руки дали, да? І я цими руками пытаюсь управляти. Ну, це була одна з перших попыток зробити дочки хвостик. Ти після того ще знущався? Кусочки заплітав? Ні, там просто понадобилось около 2 місяців, щоб всі отошли від цього процесу. Дочка успокоїлась, у папи руки перестали трястись. Але ти потім свою вину якось викуповував. Ще є відео, де ти на гітарі граєш. Пісня про їжака. Може я покажу? Да, така конечно. Пісня, хіт. Слухайте. Ёжик по дорожке побежав. Ещё не всё, подожди, припев же ещё. Ёжик ночью носиком фыркать стал. Оцей фыр-фыр-фыр, я хожу, весь день співаю. Ты сам написал? Ну, над припевом я, конечно, очень долго думал, потому что все-таки непростая вещь. Вот, куплет быстро написался. А вот фыр-фыр-фыр-фыр, там не везде же рифма совпадает. А як з донечкою, як донечку звати? Сашка. Сашка. Бачиш, що сина хотів. Ні, я просто хотів. Ні, ми дуже довго думали з Олею, як назвати нам дочку. Тим більше, я, кстати, сразу знав, що дочка буде. Оля сама спорила, говорила, ні, ні. Да. Я говорю, спорим на 100 гривен. Я виграв 100 гривен, вона не віддала. Ну, буде вдома сьогодні розговор Оля. Очередной. Олечка. Вот. І ми думали, як назвати. Ну, нам хотілося якесь сильне ім'я. Не знаю, чому, времена зараз непростые. Хотілося, щоб було таке вот мощне ім'я. Начали листати, там же стільки смішних імен. Да-да. Одета. Є такі імена Одета. Да. Оголена. Да. Мы от имя Одета отказались, потому что странно было. Слава Богу. Одета ты одета, или ну, странно бы звучало. А в Білорусі є якісь такі давні імена, які ти, можливо, хотів сюди в Україну свої дочці дати? Чи там такі ж, як і у нас? Ну, Рижик є такий. Як? Чоловіче ім'я Рижик? Да. Ти жартуєш? Да. Рижик Петрович? Це дуже смішно. Нам тут всім цікаво, так як ти зараз займаєшся створенням серіалів, а як їх пишуть, як придумують такі сюжети? Це... У нас 23 сценаріста, дуже хороші, ну їх, правда, коли ви на вулиці увидите, ви подумаєте, що це маньяки, вони все время грустні, вони ходять, о чому-то думають. Шукають вот. Сюжет. Да-да-да-да-да. И вот эти талантливые мальчишки, девчонки каждый день приходят на работу, их вот это их работа придумывать. С побутового життя берут. Ну, вообще есть такая методика, не мы ее придумали, что вообще надо смотреть всегда по сторонам. Хороший сценарист, он запоминает образы персонажей, людей, ситуации, все это складывает в голову. Ну, а лучше, конечно, записывать. А давай зараз з тобою придумаємо серіал. Знаєш, бо кажуть, так буває, що ніби з колін пишуть, ну, серій багато. Якщо успішний серіал, треба ж одразу продовження, ще 300 серій. От, наприклад, я почну сюжет. Жили собі чоловік і чоловік. Продовжуй. А ми європейські, да, серіал робимо? І була у них жена, от так. Ну, щоб вже так усугубити, щоб серіал такий хай-концепт. І одного разу... Вона пішла, купила собі тест для вагітності. І вони вдвоєм теж пішли і купили тести. Ми ж комедію, так, да, робимо? Я вже не знаю, Дім, я планувала. Ні, поки все ближе к трилеру у нас виходить. І одного разу до них приїхала свекруха. Я, правда, не знаю, чия. Так, да, вона приїхала, а всі спрашують, ти чия свекруха? Опять же, в комедии остаемся. Да-да. А вона каже, я бачила, що хтось з балкону викидував диван. І я його поймала. Вот он. Это вам, с новосельем, говорит свекруха. Ой, кінець першої серії. Отак і пишуть, так? Ну, мне, не, нельзя говорить, что так, потому что тогда ну, мы же говорим, что мы долго пишем, что месяц. Денюжки нам давайте за это. Сейчас, получается, мы за 3 минуты за секунду таку серію хит написали. Дімочка, я дуже рада, що ти до мене прийшов. Навіть не хочеться відпускати, але приходь до мене ще. Домовились. І з Олею Рибкою приходь. Ой, я так, я і з Сашкою прийду. І з Сашкою. Танкович, так? Так. Але Сашка Рибка краще навіть, правда звучить?
Сашка Рыбка Танкович тоже. Нет, Сашка Танкович тоже хорошо звучит. Тоже. Вот Сашка Танкович, Оля Рыбка и Дима Танкович. Приходите до мене знову. Домовились, дякую. Дима Танкович, дякую. Я надихнулася прикладом Дмитра і зняла свій сюжет на вулицях Києва, взяла свою подругу Джуліан Мірс, і разом з нею ми таке діяли. Дивіться, що це було. Джулі, що б я так кричала? Трьох народила, і ти народиш. До пологового елегантно, поїхали. Дякую. Куди ми їдемо? Не уявляю. Все буде гаразд. Не хвилюйся, Джулі. А я хвилююсь. Я, як мама трьох дітей, завжди дуже хвилювалася народити у заторах. Ось чому попросила свою подругу, це Златина вчителька англійської мови, Джуліан, hello, допомогти мені перевірити, яка реакція людей на вагітну жіночку, яка раптом серед міста ось на такій каталці роз'їжджає. Отож, вистава починається. Давайте, допоможіть. Вона вагітна, треба допомогти. Допоможіть. Морозує. Я важка. Нам до роддому. Джуліан, тримайся ще трошки. Допоможіть нам. Не переживайте. А у вас є діти? Так. От бачите? Жінка вагітна, я чомусь так підійшов. Жінка вагітна? Так. На якому місяці? На п'ятому. На п'ятому. А звати вас як? Дмитро. Дімочка, дякую вам. Мужчина, допоможіть, народжуємо. Ходіть, допоможете. Зупиніться. Допоможіть, будь ласка. У нас подруга народжує. Вибачте, будь ласка. Можете доставити подругу? Допомогти просто доставити? Так. Ось адреса. Нам треба на Тургенську 25. Доставте її, будь ласка. No! Я мушу бігти, в мене робота. Відвезіть мене сюди. Діді за ноги. А я буду толкати за голову. О, чорт. Sorry. Це дуже погано. Ще 5 хвилин. 5 хвилин? Так, ти сильна жінка. Дихай глибше, глибше. Так, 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 так. Хлопці, молодці. Ми дякуємо за те, що знайшлися добрі чоловіки в Україні. До побачення, хлопці, дякую вам. Справді, Джуліан не вагітна, ну хіба що вчора завагітніла, але ще про це не знає. Але справжніх лицарів ми знайшли навіть серед київських заторів. Джуліан, ти моя суперзірка. Давай покажемо всім, що там у тебе. Жодна вагітна не постраждала. Ми перевіряли людей на доброту, і вона у них є. Вас колись било током? Декого било, декого ні. Слава Богу, нехай вас ніколи не б'є током. Втім, декому це пішло навіть на користь. Мій наступний герой зараз вас у цьому переконає, тому що він вміє підкорювати струм. Зустрічайте Сергія Москвіна, або ще, як він себе називає, професора Сергеніуса. Ось так. Професор Сергеніус! Доброго дня.
похожий, Сергій, на того, кого током било? Ну, почему? Всякое бывало. Я думала, що люди, яких б'ють током, вони такі скуйовджені всі, ви встрелили. Ні, ну ми привели себе в порядок і приїхали. Як це було? Як сталося ваше знайомство із струмом? Ну, вообще, первое знакомство с электричеством произошло лет в 12, когда я решил зубами оголять провода. Меня немножко отбросило, и челюсти так еще пару часов... Ну, вот это не смешно, это на самом деле так и было. Да. Потом прошло уже много времени, и я начал заниматься детскими праздниками, да, и увидел у одного из коллег по цеху, что вот он захотел, начал делать молнии. Они были маленькие. Тогда мне стало этого мало. Я захотел... По цеху, да, такие коллеги бывают? Ну, конкурент, вы хорошо. Вы с мольфарами працюете? Нет. Угу. Нет. Ну вот, увидели, посмотрели у конкурента идею, да, и решили, что надо это развивать и делать в масштабах больших. И вот сейчас... И теперь вы приборкуете струм. Да. Это безопасно? В принципе, да. Ну, немає таких еще каких-то фатальных випадків? Со мной не было. Ну, слава Богу. Тогда покажете нам, что вы умеете? Конечно. Давайте, тогда чекаем. Подходите к нам, к маленьким молниям. А зачистка мене не зіпсується? Нет, волосы не поднимутся. Абсолютно безопасно. Ну что, вы готовы? Главное, вы же записали цю програму, якщо щось я відійду в той світ. Ну, в принципе, несчастных случаев не было, конечно, да? Я не хочу бути вашою статистикою. Ну, давайте. Итак, загорається молния. Ви підносите руку, опускаєте і акуратненько. Ну, зараз буде лупити током, не правда? Ні. Це Вахстоп відіслав до мене, якісь конкуренти? Ні. Я закривала ваш ресторан? К сожалению, у меня нет ресторана пока. Угу. Так что все хорошо. Але він у вас був, а я його закрила. Пока нет. Все в процессе. Когда он у меня будет, тогда мы вас обязательно пригласим на открытие. Ага, добре. Итак, опускаете ладошку. Тут всего 15 тысяч вольт, не больше. Каждый сантиметр молнии – это 1000 вольт. А коня не вб'є, бо я уляконик по дівочці. Все добре. А колечко? Все хорошо. Аккуратненько опускаем. Та воно вже тут б'є. Сергій! Сергій! Ай! Сергій, знаєте що? Воно ж воно колиться, воно тліпається тепер рука. Ні, я не вмію так, як ви. Ще раз попробуйте. Ні, дякую, можна? До ліктя зараз така вона в мене є рука. Конечно. Нова. Тепер в мене нова рука. Сама по себе живе, правда? Дякую. Ви дякую, Сергій, дякую.
Сергій Шоум Тесла до нас приходив. Привітайте його, будь ласка. Дякую. Дякую. Друзі, у вас всіх є таблички із позначкою «Так або ні». Якщо немає, зараз ми вам їх дамо. Є? Бачите? Підіймайте. Так або ні. А давайте зіграємо гру, яка називається «Так або ні». Я ставлю запитання, а ви табличками відповідаєте. Я хочу знати про вас більше. Отже, чи було таке, що ви йшли вулицею в навушниках і уявляли, що знімаєтеся в кліпі? Боже, що у бізнес тут зібрався? Господи, а ви чого? Не хочете туди, правильно. Чи було таке, що ви купували водійські права? О, ну звичайно. У нас дивляться даїшники. Тепер, даїшники, не дивіться. Правду кажіть. Га-га. Мені дарували їх, наприклад. Хороший подарунок. Чи було таке, що ви розливали воду і замість того, аби взяти ганчірку, витирали ногою? Всі. А ви... Ви якась зануда. Що ви так не робили? Ви дуже порядна, за ганчірочку біжите. Ну, там трохи чаю розлився. Що, треба? Що можна? Я так лишала. А, так лишала? Ще краще. Добре, наступне запитання. Було таке, що ви дуже повільно зачиняли холодильник, щоб побачити, як у ньому згасає світло? І ви це робите. А ви ні. Хто ні? Всі так роблять. Чи було таке, що ви цупили шампунь в готелі? А чого ви не цупили шампунь в готелі? Наступне питання. А ну, ну мені подобається ваша відвертість. Було таке, що ви посеред шляху усвідомлювали, що йдете не в ту сторону, і робили вигляд, що говорите по телефону, щоб не зганьбитися? Було? Так? А ви так все направду. Ну, добре. Було таке, що ви називали кохану людину не, свої, не, не її іменем? От уже, угу, і так, і ні. Сергій, ви ні? А я бувало. Просто ви ще зовсім молоді. А коли тобі вже 40-50, то там вже імена плутаються. Ти взагалі забуваєш, хто з тобою поруч. Було таке, що ви тримали дієту менше одного дня? Ну, ясно. Всі ми нормальні люди. А ви трималися? А, звичайно, вам і не треба дієта. Ви так сухоребрик. Дуже гарно. Було таке, що ви не поклали слухавку після розмови по телефону та потрапили не в зручне становище. Було. У всіх було, а вас не було. Буде. Тому що всіх таке буде, і вас таке буде. Друзі, дякую, ви дуже цікаві, гарно з вами поспілкувалися. І дуже важливо, аби всі почувалися щасливо. Уявляєте, ви їдете собі з поїзда продавати картоплю. Виходите, а на пероні таке... Дивіться, як я зустрічала декого з потяга. Бачите в Києві. Спасибо. Ми хорошенька. І от вам полуничку. Як вас звати? Ні, нема куди. А я вам допоможу. У мене є помічники для вас. Почекайте секундочку. Я вам допомогти хочу. Да, дивіться, мужчина. Хлопці, беріть сумки. Молодець. А як вас звати? Таня. Нехай вони собі несуть, а ми з вами поки що поснідаємо. Спасибо. Хочете полуничку ще? Пригощайтесь. Ось. Відкривайте шампанське. Тань, за ваш приїзд до Києва, нехай все складається і в бізнесі, і в житті, і в роботі, щоб кожного ранку у вас були такі сюрпризи. Спасибо, оце сюрприз такий не ожидала. Ми для вас простелили червону доріжку. У вас є сім'я? Мужа нет, діти оставлю. Друзі, що ж ви стоїте? Вітаємо Таню, дівчатка, це ж вона. Мужчина, класні оплески, дякую вам.
Мужчина там вам плескає особливо. Таню не знаєте? Ні, об'ясніть. Вона зробила те, що сьогодні не зробили ні ви, ні я. У неї купа обов'язків і справ, і щодня у неї багато клопотів, а сьогодні у Тані свято. І ця машина теж для вас. А що там унікальне? У мене 10 внуків, 3 чоловіки, і співаю я гарно. І ви унікальна. Мужчини, маєте зараз нагоду страфуватися з Танією. Ходіть. Пропоную випити за здоров'я Тані, щоб щодня у неї було свято. Може, скажете тост? Здоров'я. Я вам бажаю знайти свою другу половинку. Ну, головне, все одно здоров'я. За Таню. Такого не ожидала. Я, чесно сказати, спугалася. Думаю, ну що це, я в кат попала. За праздником так до свят не привикла. Ну от коли останній раз святкували? 4 роки назад. Ого, то ви останній раз 4 роки тому святкували, Таня? Ну так. І тут сьогодні, так от серед ранку. Вони везуть туди, куди. Вони вже повертають, і якраз заїдемо просто на базар. Поможіть, хлопчики, вилаштувати Таню. А тут картопелька у вас? Так. По скільки? По 5. Давайте по 10 зробимо. А оце скільки? Це по 10. Це буде в нас по 100. 100-350. Вигідна ціна 500 гривень за все. Да. За 1000 продамо? Хотіла б, але не вийшло. Знаєте що, Тань? Я хочу, щоб сьогодні ваш день вже закінчився, щоб ви просто з квітами повернулися додому. Це вам 1000 гривень за вашу картопельку. І сьогодні ви додому раніше приїдете. Я не чекала такого сюрприза сьогодні. Дуже приємно. Нещодавно вийшов кліп з тікером. І коли я його побачила, то зрозуміла, що дівчата із гурту Open Kids вже не діти, а вони тінейджери. Зустрічайте учасниць гурту Open Kids. Вони просто тут, в студії, до вас прийшли і до мене. Привіт! Привіт, сідайте! Привіт, привіт! Таких з моїх злата тільки 5. Хороші, сідайте. Так, дівчата, давайте зробимо перекличку, чи всі на місці, 5 помістились. Звичайно, такі ви тендітні. Ангеліна є? Тут. Лера Тетковська? Є. Є. Юлія Гамалій? Є. Є. Анна Бобровська? Є. Є. І Анна Музафарова? Всі є. Всі на місці. Open Kids. Боже, мільйонні перегляди в інтернеті. Як вам це вдається? Що ви робите з людьми? Мне кажется, мы просто занимаемся любимым делом и любим вдохновлять подростков. Ну все одно, є якісь такі фішки, щоб люди дивилися? Ну, там же ж, короче, всіх скільки переглядів зібрало? Около 170 мільйонів. 170 мільйонів, уявляєте? А я люблю цю вашу пісню. Придем, придем. А давайте стікером покажемо, тому що саме тут відбулися метаморфози, ви трошки змінилися. Я хочу фрагменти, щоб і мої гості побачили. І рельси, і поїзд, і небезпечні у вас місця на зйомках. Угу. Де знімався кліп? Так, у нас було дуже багато локацій, все знімалося на Дарниці. Наш рідний район просто. А ви навіть разом живете, вас так всіх от з одного будинку взяли і колектив. Дуже зручно. Open Art Studio – це один будинок, тому можна сказати і так. Так, так.
І ви всі знімали от локації над поїзд. Це зранку був, бо поїзд ж міг все ж таки приїхати. Ви не думали про це? Ні, це наоборот було ближче к вечору. Кстати, именно когда уже я стояла на рельсах, мы там по одному снимались, именно тогда начал ехать поезд. Вот я боялась больше всех, мне казалось. Я там уже расплакалась просто, я так переживала. Но все было хорошо, он очень медленно ехал, поэтому все. Бачу, что какая-то стоит дивная девчина. Анна Каренина наша. Звичайно, что он пригальмовал. А про шанувальники расскажите. Есть какие-то такие шанувальники, которые особливо запам'яталися? Можливо, мы завжди говоримо про одного и того самого хлопця. Вера, рассказывай. Ти, ні, слухайте, якщо ви це вже всім розказали, нащо мені це розповідати в моїй програмі? Ну, чи ви... Там просто дуже цікава ситуація. А, ну добре, Лер. А Лера у вас тут староста коллектива, да? 18 років. Лер, рассказывай. Да, он очень сильно обрадуется, наверное, когда услышит эту историю, потому что он следит очень сильно за деятельностью Open Kids. И я расскажу, он сделал татуировку с хэштегом «Круче всех», логотип Open Kids. Кто он? Мое имя, никнейм Инстаграма и дата моего рождения. Никнейм? Да. Інстаграм, татуювання. І все, це татуїровки на руці. Боже, як він одружиться, його жінка ж з хати вижила. Я теж йому сказала, він говорить, я сподіваюся, ти будеш моєю жіною. А, це, тобто це ваш особисте не маньяк, а хто це? А були якісь такі, ну, трошки дивні шанувальники? Бо я ж дружу з Яною Заєць, яка займається вашою творчістю. Вона мені розповідала, що були випадки, коли було страшно. Було. От коли було страшно? Один раз была такая ситуация, когда мы с девочками поехали на концерт и ехали в аэропорт. Да. И получается, нас машины забирают по очереди. И первую забирали Леру, правильно? Меня. Ангелину. Да. Какая разница? Ну, они тогда не видели никакую машину, а когда приехали за Лерой, увидели, что едет за ними впритык машина. Это было около 5 утра, поэтому я не думаю, что случайно машина ехала. Да, и мы подумали, наверное, случайно. Ну, может потом... быть, проехала бы в один адрес и уехала бы дальше. Мы поехали дальше к Юле домой, забирать ее, потом Аню. И куда бы мы ни заворачивали, и как бы мы ни пытались уехать в разные дворы, за нами везде следили. Может, это какая-то маршрутка за маршрутом ехала? Нет, это был огромный джип с матовыми стеклами, где ничего не было видно, со странными номерами. Другая машина была. И самое интересное то, что потом он фоткал. Последний мы забирали нашего директора Алину, и он сфоткал так и поехал дальше. Якийсь ваш особистий маньяк. Было очень страшно. Это очень страшно. Было очень страшно, ну, да. Все, уже его, напевно, немає, сподіваюся. Ну, мы тоже. Маньяки ж не вічні. Просто мы об этом сообщили нашей команде, продюсерам, Яне Заєць тоже, и нашим родителям. Они очень сильно разнервничались, начали подавать в полицию, искать его. И там была очень такая большая история. Вот у вас был шанувальник, теперь он пішов кудись інших підтримувати. Тепер він підтримує інший гурт. Хоча ви такі одні, напевно. Дівчат, після стікерів, це ж от спочатку були такі дитячі кліпи, де ви покоряли всіх від нуля до скільки? До 12. Тепер у вас вже розширилася аудиторія і ви подорослішли. А от я подумала, яким буде ваш наступний кліп і хочу фотографію показати. Ви ж будете разом ще довго, правда? Звичайно. Та, звичайно, так. От бачите, це ви такі. Це Аня. Аня. Анечки. Аня. Аня. Кого немає на фото? Лєри немає на фото, так? Да. Лєра зараз у пологовому, бачите, ви йдете її зустрічати. Саме старше, але різно по життю. Ну, Аня найбільше пощастила. А потім, коли ви ж будете довго разом, правда ж? Ось такі ви будете. Знову Лєри немає. Пішла з двірником сваритися. Мабуть, мені трошки потрібно зайнятися прическою. Боже, ви так думаєте про свою фігуру. А строго, та у вас цим? У вас якісь дієти? Знущаються над вами продюсери? Ну, ні. Ні. Ніхто з нас. Ну, якісь є строгі правила, які до вас застосовують? Що вам забороняють? Нам нічого не забороняється, але насправді хочеться слідкувати за собою. Ходиш там на якісь тренування, стараєшся їсти щось правильне і не фастфуд. Правильно. А це правильно це що? Це що? Чіпси це ж не фастфуд? Ну, іноді можна там собі дозволити. Це такий маленький чітміл. Це можна. А так хочеться, ну, овочі, салати. Фрукти. А особисте життя? Вам дозволяють мати бойфрендів? Тож, напевно, ну, хтось буде знати, що у вас є бойфренд, то вони тоді будуть якось, можливо, по-іншому реагувати на вас? Ще такого немає? Ну, нам не заперечують. У Ані колись був хлопець і... Він тільки знав давним-давно. І буде. Що з ним сталося? Ми з дівчанками свободні. Так, а я думаю, що ми сьогодні розголошуємо про наші якісь стосунки. Тобто це особисте. А, це
особисто не є. Лер, знялася в фільмі недавно, так? Угу. Що це за фільм? Розкажи. «11 дітей з Моршина». Угу. Ти там в головній ролі? Это одна из главных ролей. У нас 11 детей, и история построена на этом. Будет очень интересный сюжет, и выйдет он уже в конце этого декабря. Ты там даже так Сима командуешь, так? Тут... Ну, так как я там старшая, то так получилось тоже. Я знаю, що цей фільм скоро буде, і багато знялось. Я, до речі, теж там в епізодичній ролі знялась. Я помню. Да, ми, да, ми були в одному поїзді. Дівчат, в школу зараз... У нас тут хтось драпається до нас. Скажіть, в школу вже не всі ходять. Хто поступив в університет цього року? Я поступила в коледж при університеті Шевченка на IT-технології. Ага. Я перейшла на второй курс в університеті. Будьте здорові. В університеті імені Карпенка-Карова я учусь на спеціальності тележурналістика. Це диктор і телеведуча. А, от хто мене підсидить. Мало все починати. В мене третій курс молодшого спеціаліста Естрадна церкова академія. Правильно. А ви ще, дівчата, в школі? Так, ми в школі. Аня, Юля ще в школі. Ви пропускаєте школу? Доводиться? Ну, так, за концертів, так. Да. Ну, гастролі ж такі і тренування, це ж 24 години роботи над собою. Тому я подумала, що так як ви не часто в школі, я відіслала свого співведучого Богдана, що він вам провів екскурсію вашою школою, Юля. І він зараз вам покаже, як це було. Ваша школа для вас. Нехай нагадаю вам, як ця школа виглядає хоча б. Дивіться. Привіт, Юль. Узнаєш це здання? Це твоя школа. І кажуть, ти в ній вже давно не була. Сьогодні ми це перевіримо. Погнали. Юль, а зараз я тебе хочу кое з ким познайомити. Це Валерій Леонідович, охранник в твоїй школі. Вам от ця дівчинка знакома? Знакома. Весною бачив. Давненько вже. Місяця 4 не бачив. Юлечка, приходи, пожалуйста, в школу. Мы тебя здесь ждем. Заждались уже. Не расстраивай, пожалуйста, Валерия Леонидовича. Юль, нашел твоего учителя. Вам, девочка, это знакомо? Да. Я тебя очень редко видела. Юлечка, ты, пожалуйста, приходи в школу. Я тебя помню и вспоминаю с огромным удовольствием. Оказывается, в твоей школе есть джунгли. И за ними следит Евгения Васильевна. Вы когда-нибудь вот эту девочку видели? Конечно, видела. Года два назад. Хотели бы, чтобы она еще сюда пришла? Обязательно мы всех выпускников приглашаем к нам. Юля, представляешь? Некоторые думают, что ты тут уже даже не учишься. Вам эта девочка знакома? Конечно. Юлечка, давно не видела. Я радуюсь ее успехам, но хотелось бы, чтобы еще были успехи здесь, в классе ее. Юлечка, соскучилась, хочу видеть. Приходи. Юль, а сейчас я вот в столовой в твоей школе. Да, я понимаю, что это место для тебя новое, но вот смотри, тут вкусную запеканку творожную сегодня подают. Как жаль, что ты не пришла ее попробовать. Ой, пахнет отлично. И приготовила ее нам Лариса Николаевна, это повар твоей столовой. Вы вот эту вот девочку знаете? Знаю. А давно ее видели? Она очень редко заходит. Юлечка, приходи к нам в столовую, мы тебя очень ждем. Угостите запеканкой? Конечно. Пойдемте. Ну что, Юля, а сейчас самое интересное. Пойдем посмотрим на твой класс. Привет, ребята! Привет! Что ж, это самая пыльная парта в классе, поэтому я понимаю, что эта парта твоя, Юль. Привет. Расскажи мне, пожалуйста, ты Юли не знаешь, да? Нет. То есть Юлю ты не видела? Ну, видела, но не знаю. Ну, не знаешь. Как тебе Юля? Не знаю. Ладно, а когда ты ее последний раз видел? В чем была одета, помнишь? Нет. Но хотя бы цвет ее волос помнишь? Русый такой, да. Русый? Ну, ты не уверен, да? Уже забыл. Да. Девочки, вы чаще Юлю видите в клипах или в школе? Инстаграм сторис. В Инстаграм сторис на улице? Туда. Да, скучаешь? Конечно. Хватит. Юлю давно видел? Уже где-то года два. То есть уже даже не помнишь, когда видел ее последний раз? Да. Очень редко в школе. А почему? Юля, прости. А потому что у нее гастроли. Ну ты бы рада была ее увидеть? Конечно. Юля, приходи к нам наконец-то уже. Юль, а вот это твой классный руководитель Ирина Игоревна. Юлечка, я тебя очень жду. Приходи на уроки. 9 класс, время учиться. Юль, как видишь, тебя здесь все очень любят и очень ждут. Юля, приходи! Очень круто. Выкласники побачила школу. Бачиш, які вони? Это было вчера. У меня вчера в школе не было. Да, да. Ж... Ну, я просто девочки сказали, думаю, ладно, пусть вчера. Хорошо, вчера. Ну, ти їх побачила, тебе дуже чекають. Дякую, дівчата. Завжди приємно вас бачити, тому що дійсно ви такі єдині в Україні. Я вам бажаю, щоб у вас не було конкурентів. Open Kids. Дякую.
І вам дуже дякую за те, що були з нами. Якщо вам є що сказати, залишайте вашу інформацію на сайті, який ось тут бачите. Всі коментарі читаємо і коментуємо. Виходіть по інших каналах. Я люблю вас. До побачення. Дякую.